Це Олександр. Чоловік вранці прийшов до штабу волонтерів, аби випити смачної кави та водночас підтримати ЗСУ. Долучаюся, так як це має допомагати нашим воїнам, захисникам. Навіть випивши чашку кави, ми маємо підтримувати наших воїнів і донатити на ЗСУ. Випий каву, допоможи ЗСУ. Саме така акція вже понад 600 днів триває у місті над Латорицею. Ініціаторами збору коштів у такий спосіб стали представники громадської організації «Волонтери Закарпаття». Шановні мукачівці вже, напевно, знають, що почалася вона майже через місяць після того, як почалася наша війна повномасштабна. І ми організували волонтерську кав'ярню. І вона вже всі здали, всі приходили, всі пили нашу каву зі смаком перемоги. Завдяки нашому спонсору Віталію Покорському, який прийшов, допоміг, він поставив свій апарат кофейний, приносив нам постійну каву і до сьогоднішнього дня він донатить. Так організувалася волонтерська кав'ярня. Каву та апарат для її приготування для волонтерів Закарпаття надав пан Віталій. Чоловік-підприємець. Каву обсмажує у власному цеху та приносить до кав'ярні вже близько 2 років. Каже, важко порахувати, скільки кілограмів кави вдалося приготувати за час реалізації ініціативи. Взагалі, якби з 2014 року ми почали взагалі виробляти каву, обсмажувати. З 13-го року, а з 14-го року, як почалися воєнні дії, ми відправляли періодично каву на ЗСУ. Взагалі у нас є 5 сумішів, якби, і багато моносортів, до 20 моносортів кави, то чиста арабіка. Але найбільш популярна оце є ця кава, така, можна сказати, народна кава. Декілька сотень чашок кави перетворилися у декілька тисяч гривень, за які волонтери придбали дрон для захисників, необхідну амуніцію та гуманітарну допомогу, яку відправляли на фронт. Зроблено дуже багато. Ми зібрали на дрон. Ми вже майже 2 роки. За ці 2 роки пройшло дуже багато допомоги. Це все йде для наших військових. Ми організували подарунок воїнам. Продано багато кави, тому що майже, рахуйте, існувала волонтерська кав'ярня, яку ми дійсно продавали каву. Люди донатили. Люди скільки хотіли, вони приходили. Тоді волонтерська кав'ярня об'єднала дуже багато мукачівців, так як зараз об'єднала віртуальна кава. Віртуальна кава, вона для того, що коли людина п'є каву, вона має згадати, як зараз нашим воїнам. І хто скільки може донатити для них. Тому що я завжди кажу, коли ти ранком п'єш каву, ти завжди згадай, як нашим воїнам зараз там. І оцей проєкт об'єднав таких людей. Згодом кав'ярню відкрили не лише офлайн, але й онлайн. Закарпатці та гості краю мали змогу донатити на ЗСУ, при цьому не відвідуючи кав'ярню фізично. Збирати кошти тоді стало легше та набагато швидше. Віртуальна кава, це проєкт добрих людей. Після нашого такого лозунгу «Робимо добро разом» до нас приєднувалися люди. Фактично біля цього проєкту склалися добрі люди. Люди, які хочуть допомогти нашим воїнам, які хочуть допомогти людям, які потребують. Коли сталася трагедія 128-й в нашій легендарній бригаді, ми організували дрон помсти. Біля цього збору кошт об'єдналася проєкт «Віртуальна кава», об'єдналися наші благодійники. І все-таки оцей дрон помсти, він 128-й бригаді. І наш дрон зараз робить все, щоб прийшла скоріше до перемоги. Близько року тому до акції приєдналася пані Анна, жінка, мама дитинки з особливими потребами. Також вирішила бути дотичною до благодійної справи. Спочатку ми назбирали на парафін, потім пішли буржуйки, потім обратно парафін. А найбільше ми назбирали, наш проєкт найбільше назбирав під час помста за 128-му бригаду. Там ми назбирали 13 тисяч. Акція «Випий каву, підтримай ЗСУ» триває і досі. Українці мають можливість випити смачної кави та зробити свій хоч і маленький внесок у перемогу. Волонтери чекають усіх небайдужих та вже готують для вас філіжанку ароматної закарпатської кави. Запрошуємо вас на каву до нас у штаб Мукачево, Данила Галицького, 26. І тим самим ви підтримаєте наших воїнів. Слава Україні! Дякую всім!